доброго літнього ранку. Ми працюємо в новинах і кожен день це такий міні-стрес. Ми в постійному росі. Коли улюблена робота, коли подобається, то робиш із задоволенням. Жити в такому ритмі, наскільки звикаєш, що інакше уже ніяк. Уже відпочивати – це не те. Дійсно, цьогоріч святкування Дня журналіста проходить під гаслом «Журналісти важливі». Зміни, звичайно, колосальні, тому що за 18 років, як змінився сам підхід до журналістики, сам пієтет до телебачення. Вітаю всіх колег зі святом! Натхнення і сил. Вважаю, щоб у них завжди були цікаві ідеї для сюжетів і вдячні спікери, які не будуть лінуватися давати коментарі. Від імені операторів вітаю усіх журналістів зі святами і бажаю їм енергії, творчих сил, щоб завжди витримувати цю інколи непросту роботу і робити це дуже класно. Бажаю побільше гарного матеріалу вам, побільше гарних респондентів і щоб у вас виходили реально круті сюжети.